Бронежилети підробки під маркою відомого вітчизняного виробника. Понад 150 таких виявили у Львові. Правоохоронців насторожила ціна – 1600 гривень за одиницю. Марковані п'ятим класом захисту мали би насправді коштувати вчетверо дорожче. Фальсифікат не витримує навіть кулі від пістолета, адже замість титанової всередині звичайна металева пластина. Шахраїв затримали на гарячому, коли ті намагалися збути до магазину 53 псевдожилети. Ще 85 таких, за даними слідчих, уже дійшли бійців, які беруть участь в АТО. І то половину з них купили, надіслали до війська приватні особи як допомогу. Ймовірно, саме такі псевдобронежилети вчора спецпризначенці демонстрували нашому кореспонденту Олексію Сімакову. На щастя, жоден із вояків через захист підробку поки що не постраждав. Оперативниками і слідством дуже швидко проінформовано громадян, які безпосередньо користуються цими предметами і користувалися. І нам вдалося встановити всі бронежилети, так скажемо, предмети, які схожі на бронежилети, і повідомити служби, які безпосередньо використовували дані предмети.